Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Життя завжди робить чіткий розподіл, залежно від того, на якому боці ти опинишся і як складається твоя кар'єра. Пам'ятаю, коли ми були молодими поетами, серед нас була компанія, вони були на хорошому рахунку в старших. Їх називали хорошими молодими поетами. Про них так і говорили. Хороші молоді поети – це хороші молоді поети. Вони дивились на нас і сміялись. Ну що, знову йдете пити? Ну. Самі вони, ясна річ, ніколи не пили. Вони збиралися разом і читали вірші. Запиваючи все це кефіром. Вони говорили, раз уж ці блазні вважають, що справжній поет має напиватись до смерті, то ми будемо напиватись кефіром. В їхніх віршах росла трава, світило червоне сонце, а їхні юні жінки притулялись до них і шепотіли, ми зробимо все, щоб врятувати нашу молодість, нашу поезію. Ми завжди будемо разом з нашою молодістю, нашою поезією. Сьогодні в програмі «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM» хороші молоді поети. І це Ярослав Грачук. Я. Антін Іщук. І Олексій Долгульов. Добрий вечір. Добре. Вітаю. Приємно бачити молодих людей в студії. Я буду давати коротеньку інформацію про кожного з наших гостей. Але розпочну безпосередньо з Олексія Долгульова. Незважаючи на те, що півтора місяці тому, приблизно місяць тому, у нас був окремий ефір з Олексієм, вибачай. Тому, хто не бачив його, то, будь ласка, заходьте на YouTube-канал «Радіо Київ» і побачите, зможете подивитись і послухати, хто такий Олексій Довгульов. Ну, а треба сказати, що він поет, навчається в університеті Шевченка, займається українською мовою та літературою і західноєвропейською мовою. Так? Правда. Правда. А також займається організацією літературного лайв-подкасту «Поетика», а також є членом команди літературного клубу Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка «Про читання». Так, так, все так? Правильно, звісно. Це мені відомо з твого інтерв'ю. Тоді ти це сказав. І от я розумію, що цей клуб тут, представники, головні представники цього клубу, про читання тут. А, ні, про читання ні, тому що Ярослав ще поки не член клубу. Мене вигнали. Ну, не вигнали, його... Не взяли. Так, навіть не захотіли після брати. Після того успішного виступу? Звісно. Заздрять, заздрять. Заздрять, так. Ні, але його ніколи не було у клубі про читання, але от ми з Антіном на кожній зустрічі завжди були, все читали, обговорювали. Ну і тому, що ми самі з університету Шевченка, і так як цей клуб, він якби є... Яка мета, того, що ви зібралися втрьох? Втрьох? Ну, в чому наша мета? От, в принципі, така цікава тема, я деякий час тому про це розмірковував, що майже вся література 20-го сторіччя, і навіть трохи 19-го, ну і в принципі така історія літератури, вона базувалася на літературних об'єднаннях. І дуже цікаво, що у нас час, тобто вже в 20-ті, 10-ті роки, літературні об'єднання якось занепали. Вони, можливо, вони існують, типу, ми можемо щось згадати, але вони абсолютно аж ніяк не на такому слуху, як раніше, вони не формують цей літературний процес, не формують дискурс. І от цікаво те, що отаке наше об'єднання, ми ще не
можемо казати, що ми є якимось реально об'єднанням, тому що для того, щоб бажатися об'єднанням, нам потрібен там маніфест, нам потрібна ідеологія, нам потрібно щось спільне, нам потрібна ідея, яку ми будемо... Такий філософський камінь. Ну так, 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 щоб на якому ми можемо, зможемо базуватися як митці, що буде нас об'єднувати, нашу творчість і так далі. Але, в принципі, от таке зібрання втрьох на інтерв'ю, мені здається, воно буде дуже цікавим, тому що, по-перше, ми всі є частиною однієї команди поетики, на якій ви мали можливість бути присутнім і бачили, як ми її вели. І тим паче, що цей формат радіо, формат інтерв'ю, він дуже цікавий, коли у нього є декілька гостей, і, можливо, навіть, щоб порівняти спосіб мислення, порівняти відповіді, можливо, на одні ті ж самі питання, щоб просто побачити відмінності. Відмінності поколінь, наприклад, Антін трохи старший за мене, я трохи старший за Ярослава. Дякую за іджизм. Звісно. Мені здається, ще рано говорити про іджизм взагалі. Але без цього вже нікуди. Окей. І, значить, ось так, мені здається, це буде дуже цікавий досвід, і до кінця програми ми зможемо в цьому присвідчитися. Я трішки Олексу переб'ю. Як на мене, взагалі, колективне проведення всього – це завжди цікавіше. І тому навіть не те, що формат інтерв'ю, формат лекції. Навіть отак от колективно, в принципі, коли можна трішки посваритися, вже є як мінімум шоу. Це вже як мінімум цікаво хоч трішки дивитися. Цей підхід ми бачили на вашій лекції фактично. Так, він має місце бути. Але я вам хочу сказати, що передача «Поезія Київ-міста» в першу чергу про вірші, про поетів і їхню поезію. Тому, Олексію, я пропоную тобі першому розпочати. Так, давайте тоді зараз прочитаю вірш. Ось це, я його читав на, здається, «Позивної лікави», і він мені так сподобався. Угу. Так. «Заум» – це слово без певного значення. Піт між долонями, слина втішеного его в скляному припадку судомів. Петинг фланельної шкіри, згоріло до смерті кривий одинокий твіст на розладеному піаніно. Буденна еротика верещить на весь голос у вакуумі страху, метушні та зневіри. Беззубого джаз-піаніста, для якого репетиція – тріумф, соло – концерт, оркестр – провал. За яким лише миттєва обійма в брамі порогу концертного залу. Оркестр зник. Тільки втомлені старечі дологи пальці тихо награють останні дзвінки ноти на гострих клавішах лопаток, тонких та розпечених, ніби загибла в Помпеї записка з освіченням в коханні. Сумбурний гранд-фінал та овації, каліцтву, сорому і розчаруванню, яке ще не знало, що зал – це слово без певного значення. Отак от. Олексій Євгенович Долгульов. Олексій Долгульов, пані та панове. А зараз наступна коротенька справочка. І Щук Антін Вікторович. Народився в передмісті Вінниці, закінчив філологічний клас Вінницького ліцею, номер 30 імені Тараса Шевченка. Літературою і театром захоплювався з дитинства. У старших класах писав роботу про творчість вінницьких поетів для МАНУ, тобто Малої академії наук. Вступив в університет Шевченка на українську філологію. Там і модерує клуб прочитання. Що я чому здивувався приємно? Що пан Антін працює вчителем української мови і літератури в освітньому проєкті «Наша школа», також опановує акторську майстерність у школі «Супертаск» і, виявляється, виступав автором курсів з української мови і української літератури для 11 класу. Антін, є питання, як ти прийшов до вчителювання, чому ти вирішив стати педагогом, викладачем? Це цікава історія, і вона пов'язана із моєю родиною, з оточенням і з формуванням. Почалося все з того, що коли мені було 6 років, народилася перша моя племінниця. Угу. Зараз уже у мене 5 племінників, я 5 разів дядько, і пояснювати спокійно, пояснювати кілька разів, вміти надихати чимось, угу, слухати уважно, це було з дитинства. В школі мені здавалося, що викладання це зовсім не моє, тому що я творча людина. І коли я вступав, я не подав жодної заявки до педагогічних університетів. Тобто в мене ж не вчитель української мови спеціальність, а філолог-викладач. Так.
Я подумав, що так і буде. Але одного разу колега запросила замінити її. Це, до речі, відома українська письменниця Леся Мудрак. Я прийшов тоді до школи, провів один урок, і так сталося, що я залишився і досі викладаю в проєкті. Сподобалось? Дуже сподобалось. Чим? Викладання – це можливість, по-перше, закріпити власні знання, а по-друге, позбуватися ілюзій. А по-третє, бачити… Яких теж... ілюзій? Я поширю думку. Окей. Позбуватися ілюзій, крім ілюзій, це ще можливість як письменникові, як поетові, якщо вуще, бачити зріз, тобто як сприймають поезію, які з тим є проблеми, які є переваги. І як сприймають поезію? Почну з як сприймають поезію. Спочатку, школа не формує належних компетенцій, якщо говорити про офіційну міністерську програму, для сприйняття поезії. Тобто програма полягає в масивності текстовій, текстів дуже багато, один урок на роман іноді буває, на вірш взагалі 5 віршів за урок і все. А от цікаво, думка викладача, чи треба зменшувати кількість хрестоматійного матеріалу? Ну, збільшувати, ти тоді забираєш час у інших предметів, фактично. От як ти вважаєш? На мою думку, варто взяти західну модель, але для цього потрібно мати певні інструменти методики. Ми говоримо про середню школу, правильно? Так. Але якщо не я перепрошую, якщо не помиляюсь, наша система, вона базується саме на німецькій системі викладання. Ну, це частково, звісно, але загалом, якщо говорити про методику літератури як такої, літературної освіти, то, звісно, важливіше взяти один текст. І якщо це молодші класи, як навчити розуміти поезію? Це взагалі складне питання, і на нього неможливо правильно відповісти. Але, наприклад, намалювати вірш. Наприклад, спробувати уявити учня героєм цього вірша, ліричним героєм. І таким чином це потрібно розвивати. Тобто має бути методика, має бути живе спілкування, а просто масив текстів, які не обговорені і не проговорені, він не дає своїх результатів. Я зачепився за речення, яке ти промовив, неможливо навчити правильно, я так скажу, читати вірш. Я сумніваюсь. Чому? Тому що якщо японці вміють вчити своїх громадян, своє населення розрізняти там на півтони в картинах, і ми можемо побачити японців, які спостерігають за картинами найдовше за інших представників націй. Це правда. Їх зі школи навчають вміти читати картину. Якщо так можна робити, то чому неможливо навчити розуміти, осягати вірш? Поезія, взагалі рецепція поезії – це рецепція метафори і уяви. Школа, вона може дати дуже чудовий поштовх. Осягнути, зрозуміти, почитати. Але все одно тут ми впираємося взагалі в розуміння мистецтва як таке. І нас це відсилає, зокрема, до праць іспанського філософа Хосе Ортега і Гасета. Тобто будь-яке мистецтво, воно не може сприйматися нами однаково. Навіть якщо я прочитаю один вірш в хорошому і в поганому настрої, не зміниться твір, який написаний автором, але текст, який я прочитав, буде різним. Якщо я відволічусь і не прочитаю уважно якийсь рядок, це теж уже неповне розуміння. А якщо в мене досвід, наприклад, навчання в Київському університеті, а в когось у Львівському, і це різні школи, різні підходи, це теж зовсім інше. Тому, в принципі, однакової інтерпретації не може бути. Ми можемо дати засади, механізми, але все одно повне осягнення поезії, воно у кожного своє. Тобто так, літературна освіта має бути, вона має прагнути до того, щоб навчати розуміти поезію, надихати поезію, але все одно шлях до мистецтва, він лежить у кожного свій, на моє переконання. Ну, в такому випадку давай візьмемо наш ліхтарик і посвітимо шлях до поезії. Прошу. Я прочитаю свій текст, який якраз є з подільською алюзією. Ми говорили про Вінницю. Музичне чорнило подільських церковних дзвонів, без гриму і фарби, з тобою і вовками говорить. Безґрунтовні печалі людей,
що прожили би тут без тебе і мене, але не без вовків. Біль тут споконвічно – основна речовина крови, а чорнозем – спільний дім живих і мертвих, і спільні корчі й уламки нібито минулих війн. Часто дівчинка з колесом, прикрученим до металевої патики, натрапляє на жовті кості не своїх життів, що продовжують існувати в її снах і мозкових закапелках, а душі неупокоєних разом із пропащими стариганами грають в карти, а на свята водять навіть хороводи. Діти не люблять вірити в старих, бо надто страшно. Мощені камінням сходи в безглуздя ніколи не уникають талування ногами. Самі ж ви вибрали таку роль, ніхто вас не просив. Зі старих палець навіть не витишеш доброго іграшкового меча, що проштрикнув темряву. Отак і живуть, під шапкою подільських ритуальних дзвонів, покидаючи на вітер смертний попіл, пуд за пудом, доки не закінчиться. Дякую. Наступна справка. Про мене. Гарачук Ярослав Олексійович. Це я. Добрий вечір. Добре. Значить, народився в місті Києві. Поки що правда. В родині педагогів. Також. Після 11 класу продовжив навчання в Європейському університеті на факультеті бібліотечна, архівна та інформаційна справа. Не Але бережуть. Найцікавіше, шановні слухачі і глядачі, це те, що з 2018 року пан Ярослав... Не перечисляйте. Самостійно... Ні, як це? Як хочете. Перелічу. Я скажу. Самостійно навчився грати, увага, на 11 музичних інструментах, а саме акустична електро, бас і ритм гітара, мандоліні, укулеле, балалайка, домбра, піаніно, орган, губна гармоніка або харп. Так. Так? Я щось забув? Та начебто ні. Я ще коли виїхав з окупації, ми з матінкою сиділи в містечку Здолбунів під Рівнем. І там нам дуже така симпатична жіночка здавала квартирку за безкоштовно, абсолютно, дуже було приємно. І в неї була скрипка. Я навіть на скрипці трішки пограв. У мене не абсолютний слух, але в мене моя перша дівчина була скрипалька, і тому я приблизно розумію, як воно працює. Заросли трішки. Ну то таке, а ти до цього розумівся на музичній теорії, взагалі грав на якомусь інструменті хоч один раз? У мене батько грає на гітарі. І по розказам матері, прадід грав колись на мандоліні. Це в принципі все. Ну якби музика в моєму житті була завжди, і якби музика була найпершим чимось, що в мене з'явилося в житті. Тоді що тебе пов'язує зі світом літератури? Матір і знову ж таки батько. Це у мене історія, в принципі, базується на історії Антона Вікторовича, але вона трішки інакша. Матір у мене педагог, вчитель української мови і літератури, отже, я мав би до як мінімум, літератури якось прийти. Прийшов я через батька, оскільки у мене батько історик і дуже любить музику. А оскільки історія і музика, ну, будемо чесними, тісно пов'язані з літературою, або література з ними. Або разом вони пов'язані між собою. Або разом, так. Да. То я от в класі так 10-му прийшов. Коли я почав читати Мирно, я зрозумів, що от народництво мені не подобається. А треба зрозуміти, що мені подобається. І от я тут тепер. Окей. А скажи мені, чому саме бібліотечна справа, архівна та інформаційна? Це більше колись був прикол, але потім я зрозумів, що це такий... взагалі анекдот має чомусь вчити, анекдот на якійсь історії базується. І тут приблизно те ж саме. Моїм хобі було колись досліджувати свій родовід. Так. Я зрозумів, що якщо я піду на архівну справу, так тоді, по-перше, я собі можу зробити нормальний людський родовід. По-друге, це мене так заспокоює, це зайти в якийсь архівчик, оце в інтернеті відкритий, і оце прадіда комусь знайти, воював, що це з медальками, там, репресованих. Це мене так... Ти любиш копирсатися в... Це мене так заспокоює, я це в історичних фактах. Батько, Олексій Володимирович, дуже сильно люблю. Батько, привіт. Якщо ти мене дивишся, може дивитися. Ну, я думаю, подивиться. Я думаю, чому ж не подивиться. Куди він дінеться? Отже, і світ літератури. Ким ти себе бачиш в цьому світі? В світі літератури? Окрім того, що я знаю, що ти пишеш вірші, а і дуже рідко їх читаєш. Доводиться. Я все ж таки спробую змусити тебе хоча б один вірш, хоча б наприкінці передачі прочитати. Ви не перший, сподіваюся, не останній. Подивимось.
Все ж таки, ким ти себе бачиш в світі літератури? Я в світі літератури, поки що себе в світі літератури я бачу як такий сартричний персонаж, котрий дивиться на світ літератури і трішки в ньому бере участь. Сартричний як... – це від слова Сартр? Сартричний від слова Сартр, якби це не було дивно. Така дещо дереалізація. І от ми з вами бували на деяких поетичних заходах, і в принципі там... Дуже такі недурні поети і дуже такі недурні люди обговорюють інших недурних поетів і людей, і це, ну, як мінімум, це цікаво. Я на це дивлюсь. Потім з літературою пов'язане, я бачу, в принципі, в себе в лекторстві, оскільки я від того, щоб когось вчити, не можу втікти. Мої гени беруть своє. Оксана Федорівна, моя матінка, як я вже казав, мовника, а батько історик, а прабабуся моя заслужений учитель української СРСР. Я не можу від цього втікти. Так ти будеш... вчителем? Я буду разноробочим. Інтелектуально разноробочим? Ну, такі би цього роду. Такі арестович не курця, знаєте, такі. Нехай. Олексій, я поставив тобі питання, ти зробив такий інтродакшн, відповідь інтродакшн. Я все одно хочу перепитати. Задля чого ви зібралися? Яке надзавдання вашої організації, вашого проєкту? Ну, якщо вважати, що нашим проєктом є ця поетика, яку ми вибудовували, от скільки це було, я вже не пам'ятаю, десь, може, з місяць. Приблизно. Так. То чому, в принципі, розпочалася ця поетика? Тобто, в чому її суть? Це такі лекції, але тут дуже важливо зробити таку говірку, чи це саме лекції, чи це лайв-подкаст. Тому що на лекції, наприклад, якщо ми виконуємо... Знаєш, воно не заважає одне одному. Лекція і лайв-подкаст абсолютно ні. Але просто нам потрібно зробити, на чому зробити фокус. Тому що все-таки лекція, після лекції людина має виходити з такими точними знаннями, які вона у меншій мірі буде хотіти перевірити. Тобто, давай я перепитаю. Тобто, коли людина слухає лекцію, у неї має бути більший цей пласт довіри, тобто до того, що вона слухає, щоб потім із цими знаннями можна було працювати, можна було кудись піти, щось сказати. А лайв-подкаст – це більше як там розмова на кухні, просто перед великою... Я розумію, що це, але ти мені скажи, для чого? Для чого? Ну, для можна веселощів. Зачекай, мене запитали. Для того, щоб освітити... Ні, ну не освітити, ну тобто ми не ставимо за ціль. Давай, ви якось йшли в трьох. Так. Йшли в трьох ідучи подумали, так, не вистачає чого? Чого? От не вистачає, наприклад, освітньої передачі, яка розповідає про, умовно кажучи, там про поетів кінця 20-го століття. Умовно, да? Або там першої половини 20-го століття. Або там кінця 19-го століття. Неважливо. Не розповідає. Так було? Ну, то я про це і почав розповідати, що ми, я не знаю, чи ми прям точно ставимо за собою ціль саме освітню. Скоріше, це така більш не освітня, а пізнавальна штука, яка має заохотити просто досліджувати це питання, тому що в межах цих 45 хвилин, які мали бути, але в результаті там вийшло півтори години, але це вже таке. Нічого страшного. Так, і в цих межах ми не зможемо охопити там усе шістдесятництво, усю поезію там київської школи. І за три години. Так, і увесь футуризм, чи взагалі що завгодно, постмодерн. Це неможливо. І тому... Але до цього треба йти. Так, ну не треба до цього йти, тому що все одно усе не охопиш, і ми маємо працювати саме у стилі такого заохочення. Тобто ми маємо сказати, що є пласт такої інформації, яку, якщо дослідити, то буде цікаво. Можна буде потім про це поговорити, можна буде порефлексувати, можна буде на основі цього вже почати якусь власну творчість, можна було взяти це в якості натхнення. Так. Тобто ми, скоріше, даємо цей елемент входження у цей світ,
Ну і деякий елемент розваги, який теж не дуже підходить до формату лекції. Тому, ну, не тому, те, що підходить, він незвичний. Ну так, так. Тому от я і хочу зробити акцент, що це скоріше все-таки лайв-подкаст. І тим паче, що після цього лайв-подкасту ще є автопатія, на якому люди там можуть почитати свої вірші перед публікою. Ну я б сказав, наприклад, автолітпатія. Можливо, автолітпатія, можна вигадувати будь-які для цього назви, але суть від цього не змінюється, що люди можуть прочитати свої вірші, чи побалакати про літературу, мистецтво, та взагалі про будь-що, просто у такому цікавому товаристві. І, мені здається, в цьому і є суть. Ярославе, що ти хотів сказати? У мене, я взагалі люблю на таке питання відповідати дуже лаконічно. І я знайшов дуже лаконічну відповідь. В Купідоні є книгарня, так. І там бібліотека одна є, звуть її Ніла Йосипівна. Я, значить, прийшов взяти собі трішки літератури для того, щоб підготуватися до подкасту, ну, освіжитися. Вона така: «Боже, а нащо тобі такі книжки?» Я кажу: «Та от, ми будемо проводити отаку п'янку, в літературну, будемо в людям щось розповідати». І вона така: ну да, треба підіймати українську культуру. От ми підіймаємо українську культуру». Ну, правильно. Це дуже свята мета, звісно. Наш подкаст, я нагадаю, що створили його першопочатково саме студенти філософського факультету Київського університету, а літературний клуб прочитання, до якого належимо і я, і Олексій, ми вирішили долучитися, і ми вирішили скласти певний список лекторів. Тобто, хто може прочитати... Ну, то це не тільки ви втрьох будете постійно. Цього разу були ми трьох, але спікери можуть змінюватися. Ага. І справді мистецтво дуже часто приписують якусь таку дидактичну повчальну функцію мистецтву. Насправді це, як на мене, хибно, тому що мистецтво – це, перш за все, провокація, яка провокує чи дослідити, чи перевірити, чи то посперечатися. І саме це забезпечує оцей рух, який вже тисячоліттями існує. Тому що для того, щоб просто щось лише дізнатися, існує освіта. Мистецтво – це дещо інше. І до нас справді прийшли люди, які реагували по-різному. Хтось був в захваті, хтось щось почув перший раз, хтось хотів зі мною посперечатися, тому що це була така думка контроверсійна. Скажімо. Зачепив, значить, зачепив так, інформаційно. І теж основа в тому, щоб поєднувати певні філософські і певні філологічні. Дуже важливо, щоб різні сфери комунікували між собою. Тому що дуже часто запитують, а чому, наприклад, не всі відомі письменники є філологами. Той був лікарем, той економістом, той і філософський факультет закінчив. Ну, наприклад. Як на мене, дуже дивне питання. Дивне питання, тому що якщо ми будемо занурюватися лише в суфікси і префікси, скажімо, тоді ми не зовсім будемо компетентні в широті тем, тому що література – це завжди про життя, або про альтернативну реальність, або про справжню, це залежно від стильового. Але дуже широка межа. Дуже широка межа. І так само, якщо автор думає, що в нього є геніальна думка, але він це описує простими словами і незграбною римою, то ніхто не буде шукати там цю думку. Тобто важливо поєднувати одне й інше. І зараз поетика, вона існує в експериментальному вигляді. Тобто минулий захід, де ми якраз троє були мовцями, це був чистий експеримент. Ми говорили зовсім про різне. Якщо я намагався більше надати якоїсь інформації, то Олексій намагався прочитати вірші, якось модерувати дискусію. Ярослав, він був чистим провокатором минулого разу, і це теж вдалося. Так. Як на мене, і, до речі, глядачі це підтвердили. Так. Тобто дійсно сказали, що от це було цікаво і це було не нудно. Я свідок. Абсолютно. Я на тій лекції увімкну такого Олександра Коржа, котрий весь час каже: «Я ненавиджу поезію», і слухай її. Я пропоную і зараз послухати поезію. Давайте, Олекса, прочитаємо зараз один вірш, який ось цей. Так, тому що головна ідея, а про любого можна? Передачі «Поезія Київ-міста» навіть не стільки в розмовах, скільки у віршах. Так. Тому, будь ласка. Так, звісно. Значить, вірш. Дівчинка сім'ї на радість записала на пластинку кашель, густий, мов сон. Мати стоїть, слухає, коли збирається на роботу зранку. Батько сидить, слухає, читаючи газету по обіді.
Бабуся лежить слухає, готуючи вечерю з овочів та м'яса. Пластинку ставлять дівчинці на ніч. Дитина радіє. Гола лакрична піца вінілу бажає родині гарної ночі. На добраніч мама і тато, на добраніч бабуся, на добраніч овочі і картопля, на добраніч ріжуче скрипіння горлянки, на добраніч скляна мокрота, на добраніч день, на добраніч ніч, на добраніч дівчинко, на добраніч ніщо. Спи спокійно і дивися сни ніякі. Дитина радіє, бачить сни ніякі, про ніщо. Отак от. Що це було в Києві? Що за кода? От так от. Це елементи слему. Окей. Це ніби мій підпис під кожним. Ага, я зрозумів, я зрозумів. Антін, говорячи, продовжуючи говорити про поетики, поетику, поділися планами. Так, я вже почав говорити про те, що це був експериментальний жанр, і ці експерименти, вони будуть продовжуватися, і найближчий захід відбудеться 28 січня, де буду як лектор. В тому ж самому місці. За місце повідомлять вже на акаунті, який так і називається. Ближче до справи. Поетика. До речі, де вас в інтернеті можна знайти? Чи можна знайти? На сторінці, нас трьох, чи саме поетику? Ні, ми говоримо за проект. За поетику можна знайти у інстаграмі, там є сторінка поетика кану, вводити, і там є два логотипи. Наш логотип такий чорненький. І, до речі, чудово. Можна ще подивитися в тіктоці, тому що деякі звіти для атмосфери виставляють також у тікток. І, власне, ми будемо продовжувати, і наступного разу формат буде дещо інший. З присутніх буду лише я як лектор 28 числа, і ще буде одна пані лекторка, про яку ми також повідомимо в інстаграмі, тому я принагідно всіх запрошую. Але я вимагаю присутність людини, яка розбурхує усю ситуацію. Ярослав буде сидіти в залі. А окей, тоді він, має щось говорити з зали. Так, я ми, буду. До речі, теж помітили, що ми хочемо додавати більше взаємодії з аудиторією. Інтерактиву такого собі. Інтерактиву, так. Тому цього разу буде можливість зі мною не погодитись. Я завжди так роблю. Буде можливість зі мною посперечатися. Ну, хто ризикне, це можна зробити. І також наступний захід, дійсно, він буде присвячений мілітарній поезії. Я... Важливо на цьому наголосити, взагалі, епоху середньовіччя відомий літературознавець, історик літератури Чижевський поділяв на два таких контексти. Ну, ми знаємо, що в Європі це готичний романський стиль, а то в українській літературі це швидше монументалізм і орнаменталізм. Монументальний – це, тобто, чіткий, зрозумілий, а орнаментальний – він ніби мережевний, складніший значно. Так? Це як порівняти слово полку Ігорєвим орнаментальне, яке дуже складне. Складне, неоднозначне, там і затемнення сонця, там і сни, ну дуже це все складно. А якщо повість временних літ, то там є певна хронологія і так далі. І відповідні епохи, вони постійно чергуються в літературі. Якщо ми візьмемо Ремарка, то це буде абсолютний монументалізм, тому що там лінійна композиція, там певні такі сюжетні елементи чіткі, а якщо ми візьмемо Джойса, звісно, ми там будемо бачити зовсім іншу поетику. Власне, те саме відбувається зараз. У нас є різна поезія, і така, але війна, вона сприяє певній монументалізації. Тобто, дійсно, зміст ставиться на перше місце. Поезія часто з'являється одразу, як вибух. І вона, можливо, навіть менше редагується в якомусь плані. І монументальна поезія – це не термін, так? Я просто це наводжу як для розуміння, так? Що спрощення форм, воно часто присутнє. І от укладають уже дуже багато з приводу ветеранської літератури, ну тут дискусія, чи такий термін, звісно, можливий, укладають і збірники. І, наприклад, якщо ми про літературознавців говоримо, то це, наприклад, Марина Рябченко, яка цілі статті присвячує дуже цікаві
цікаві винятково поезії, яку пишуть, власне, учасники війни. В нас є велика традиція цієї поезії, і вона продовжується. Якщо ми візьмемо тексти Ігоря Мітрова, який сам перебуває на захисті країни, так само Ігоря Стапенко, так само волонтерить Катерина Калитко, у якої остання її збірка, яка називається «Люди з дієсловами», і пишеться вже нова збірка, яка, якщо не помиляюсь, називатиметься «Відкритий перелом голосу». Тобто постійно іде новий процес, який треба означувати. І відповідно, тому така актуальна тема буде висвітлена 28 січня. Цікаво. Цікаво бути присутнім, послухати, якщо буде. А про Жадана буде? То з радістю. А зараз... Прийди і послухай. А зараз я би з радістю, я і наші слухачі і глядачі, послухали б твій вірш. Я якраз зачитаю вірш, і я думаю, що зачитаю теж неримований текст з алюзією на Гайдеггера. Кохання плететься долом, і цнотливо цвіте навсікає, забувши про цноту, бо її не існує. Ти запитаєш, кого? Цноти чи навсікає? Але ніхто тобі не відповість. І ти далі зніматимеш поглядом крижані пацьорки звіття. Колись би ти був іншим, і радів навіть печиво з пісочного тіста. А нині що? Зійшов на пси. Задмухуєш тугою іскри, навіть не помічаючи, а згодом усе ж починаєш дихати шумом, холодом і розпачем. І стає тобі легше, і плачеш від екзюпері. І знаєш, що не шукатимеш друга, бо на твоїй планеті нема троянди. Кажуть, там були Діоніс, Христос і Геракл. Не віриш, то поспитай у Гайдеггера чи Гельдерліна. А вони їх бачили? Спитаєш ти. Але ніхто тобі не відповість. Може, вони в укритті перечікують обстріл? Спитаєш ти. Але? Я, знаєте, про що подумав? Я подумав, от дивлячись на вас, я подумав про, я називаю КПШ, Київська поетична школа. І також я згадав групу київських поетів «Пропала грамота». Це теж кінець 80-х, фактично, да? Там 80-х, кінець 80-х. Чи не було такої думки, що ви є продовженням? Продовження має... Щоб ми були продовженням, треба, щоб кожен з нас когось наслідував, там, умовна реінкарнація. У нас такого немає, ми... Ну, добре, коли я говорю «продовжуєте», я не маю на увазі постати, я маю на увазі саму ідею київського поетичного руху, якщо хочеш. Ну, напевне, але просто і багато хто продовжує. Таких, я думаю, як ми багато, просто вони десь в тіньку... І оце, що я казав, на початку про літературні угрупування, що так. Зараз, в принципі, напевно, не епоха цих угрупувань. Можливо, ми зможемо створити якусь нову віху у цьому плані. Ну, не обов'язково ми. Можливо, це будемо я і ще 7 людей. Можливо, Антін ще 4 людини. Можливо, один Ярослав вигадає свій художній стиль, не знаю. А я вигадаю. Так. І тому... 12-тим інструментом. Так. 12, да. Так. І треба буде дивитися. Але поки що ми не думаємо нічого з цього приводу. Ну, про літературне групування говорити дуже рано, як я казав на початку, тому що немає якоїсь маніфесту, ідеології такого самого. А для того, щоб наслідувати якусь школу, потрібно просто, по-перше, бути з нею солідарною, бути у ній, у цій школі людиною пізнаною. І тому, можливо, ми просто люди іншого покоління, і ми шукаємо, ми, звісно, озираємося на те, що було раніше, але ми... Маєте інше ставлення до цього? Так, так. А яке ваше ставлення до сучасної української літератури? Я би продовжив думку якраз про те, що з приводу угрупувань існує закон детермінізму, і як в історії, так і в літературі, власне, є навіть наука історії літератури. Воно існує, тому що жодні процеси не закінчуються. Так як існує, знову ж таки, повернуся до Чижевського, тому що це фундаментальний історик літератури, і от є поняття «маятник Чижевського». Тобто література, вона йде маятниково. Тобто спочатку апеляція до Бога, потім до людини, потім до Бога, потім до людини. І постійно є якісь процеси, які переважують ці терезії. Можливо, це і є рівновага, на якій тримається література. Але Це дві грані, Бог і людина, вони постійні, чи це просто твій приклад?
Це постійні грані. Якщо ми говоримо про середньовіччя, то це більше Бог. Якщо ми говоримо про відродження, то це більше людина. Якщо ми говоримо про бароко, там Бог і людина вже разом. Тобто це категорія, я більше до того, що категорії постійно змінюються, але і повертаються. І от, ну, візьмемо те саме народовництво, 19 століття, хуторянська філософія Куліша. Думаєте, зараз немає людей, які цьому вірять свято? Є. Я вірю. Це суспільне явище, це не просто літературне явище. І тут постає велике питання. Це питання глибоко таке інтермедіальне, воно міжмистецьке і воно стосується всієї культури. Яким шляхом іти? І це літературні дискусії, які постійно виникали і в 19 столітті, і в 20-му, і ми не можемо втекти від цього зараз. Якщо ми візьмемо театр, була соціально-психологічна школа, яка соціально-побутова, навіть я би сказав, яка була побудована спочатку з сільського театру, там, де присутній бурлеск, там, де побудовано на фольклоризмі. І воно дуже рідне, і воно дуже цікаве, і воно навіть набуло професійного рівня, якщо ми говоримо про театр корифеїв, наприклад. Але є і інша течія, більш модернова, зовсім інша. І тут, наприклад, вони боролися. Прийшов Лесь Курбас, який з Брехтом був знайомий, в плані знайомий, я кажу, в плані творчості, який намагався робити якісь дуже цікаві прийоми на сцені. І те саме в літературі. І хіба це всі гарно сприйняли? Його ж учень Гнат Юра пішов легшим шляхом. Він не продовжив справу Курбаса, він очолював і вінницьку трупу, а потім і київську трупу. І це був, знову ж таки, соціальний такий психологізм, те, що близьке людям, і це був легший шлях. І досі так є. Кожен із нас обирає бути масовим, чи, я не кажу бути елітарним, але просто не бути масовим. І це свідомий вибір. Тобто іноді це питання зрадити чи не зрадити себе. Так? Тобто навіть без приналежності до угрупування чи неугрупування, люди групуються так часто, як і в житті, за моральним принципом. Так? Тому що найлегше сказати, я люблю Ліну Костенко. Чому? Тому що у Ліни Костенко багато фанів. Там душа є. А от сказати, я не люблю Ліну Костенко, це вже буде виклик. Це про будь-якого поета. Я не кажу, що обов'язково треба казати, я не люблю якогось поета і на цьому вигравати. Зовсім ні. Це більше про моральну чесність і свободу. Але це проти течії. Це проти течії. А це вже цікаво. Це вже цікаво. Це звичайно. Ярославе, я думаю, я що цікаво буде тоді, коли ти не буде цікаво прочитаєш вірш, оскільки наша передача закінчується, і зазвичай в кінці передачі гість читає вірш свого улюбленого поета, не свій. Але у тебе є унікальна можливість. У мене її немає, по-перше, уже, бо я вирішив. У нас кожен буде читати зараз чи як? Ні, я пропоную закінчити тобою. Мій улюблений вірш, ну, принаймні, той вірш, який мені здається, що треба закінчити, він такий довгий, тому я прочитаю лише кульмінацію. І це, мені здається, буде гарно, якщо я прочитаю в камеру. Будь ласка. Зараз. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта образи і мук, собачого злого виття, шаленства та милосердь, варта навіть життя, не кажучи вже й про смерть. Отака кода сьогоднішньої нашої передачі «Поезія Київміст» на радіо 90, на радіо Київ 98 FM. Гостями цієї передачі були Олексій Довгульов, Ярослав Гарачук та Антін Іщук. Дякую вам, хлопці. Дякуємо. Дякуємо. Все добре. На все добре. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш, просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба. Лиш картлі сховрема. Поезія Київміста. На Київ 98 FM.